України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, сесією селищної ради було вирішено перейменувати вулицю Кірова на честь земляка, почесного жителя села міського типу Юрівка, випускника нашої рідної школи, героя України Мураченка Федора Михайловича. Ми підтверджуємо, що ми помним про наших видатних земляків, про наших людей, які все своє життя віддали для того, щоб наша держава і наш український народ процвітав. Честь і слава нашому герою України Федору Михайловичу. Ми зібралися тут по веленню наших серць, щоб увековечити пам'ять генерального конструктора, академіка, героя України, який родився на цій прекрасній землі. Завжди буде украшенням вашого поселка і приміром для подражання учнікам вашої школи. Рішення депутатського корпусу Юрівської селищної ради, що з 4.11.2015 року вулиця Кірова перейменована на честь нашого земляка. Сьогодні зробили перший крок для того, щоб те, що у нас тоталітарне, залишила нашу рідну Україну. Тому дозвольте вас привітати цим праздником, а молодому поколінню побажати, щоб ви гідно продовжили діло нашого героя. Відбувається величезна подія в житті Юрівщини. Повірте, що людина жива доти, поки про неї жива пам'ять. І його нагорода, сама вища нагорода Герою України, звичайно, була віддана йому за його наполегливу працю. Уважаємі земляки Федора Михайловича, жителі Юрівки, уважаємі работники Івченка «Прогрес», його єдиномишленники, я благодарна вам всім за пам'ять о ньому, за пам'ять, яка жива во всіх ділах Федора Михайловича. Він дуже багато розказував о тому, як проходила його життя на Дніпропетровщині. Как он ходил в школу Юрьевскую за 7 километров, очень хорошо учился. Он очень любил природу и говорил, такая красота нам дарована, но мы не понимали и не ценили. Места близкие и родные его сердцу. Вшанування пам'яті людей, які своїм життям, своїми справами заслужили на те, щоб їхні імена були увіковічені в назвах площ і вулиць. Шлях мною вибраний, нова година настала, і буде важкий цей путь, з нього мені не звернуть. Напевно, ці слова можна віднести у певній мірі до Федора Михайловича Мураченка. Він – той, хто умів любити людей не на словах, а на ділі. Сільський хлопчина мріями літав, простори неба уважно розглядав. Маленькі паперові літачки він майстрував. Тепер летить літак під назвою «Надія», мандрує океанами думок, шукаючи свою країну мрії. Вшануємо пам'ять Федора Михайловича Мураченка хвилиною мовчання. Герой України. Федір Михайлович, в першу чергу, як він закінчив цю юрівську школу, завжди він знав, що тут навчаються його діти. Він не
читав, що в Запоріжжі це діти Запорізькі, а в Юрівці це діти Дніпропетровські. Коли він приїжджав, дітвора вже знала, приїжджає Дідушка Мороз. Дідушка Мороз. До Святого Миколая, подарунки всім дітям. На Новий рік подарунки всім дітям. Всі його любили, ждали. Ну, я вважаю, мать Героя України і школа, яка носить честь його ім'я, які він навчався, які він закінчив, будемо сказати, для нас це дійсно, ну, я вважаю, за честь.